Де ж цей телефон? Ой, я ж його дома забула. Змовилися всі чи що? Це вже п'ята людина, на яку я сьогодні наїжджаю. Ти батійські здавала, правила знаєш. Уяви собі розумнику і не один раз. Ну, йди. Зізнайтеся, це ви так про нас, блондинок, думаєте, тим паче за кермом. Але я, Наталія Агатій, доведу вам, що ви помиляєтеся. В ефірі програма «Блондинка за кермом». Починаємо з елементарного. Виставляємо сидіння. А то мій чоловік частенько позичає в мене автівку. Далі. Дивимося в дзеркало і виставляємо дзеркало. Красуня, хто би сперечався, я не буду. Далі. Пристигаємо ремінь. Трішечки музички для настрою. І поїхали. Що ж таке? Ще вчора заводилася, а сьогодні не хоче. Я ж не перший рік за кермом. Нагадуй мені історію з випраними джинсами. Ще вчора ти їх одягала, а сьогодні не можеш. Ідемо поцікавимося у справжніх чоловіків, у водіїв зі стажем, що ж могло статися, що автівка не заводиться. Не заводиться машина. Що може бути? В чому може бути причина? Свічки. Свічки заляпує. Може це так, та? Да. З-за цього вона може не їхати? Да. От я її завожу, а вона вру, і от так, знаєте, потихеньку вмирає моя кралечка. Карбюратор може бути заплятий. Дякую. Ви допомогли мені. Дякую. А скажи мені, вона в тебе заводиться? Ні. Ні? А якщо не заводиться, що ти робиш? Катаюся. Скажіть нам, в чому може бути причина, що машина не заводиться? Водієві. Тільки водієві, та? Нічого іншого? Ключі треба мати від машини. Так, це перше. Один у мене. І все, дайте. Міг сісти акумулятор, міг залити свічки, могла залити. Так. На що мені звернути увагу? Акумулятор? Зверніть на акумулятор, свічки. На свічки, чи маслом не залило, чи бензин туди не попав. Сіла за кермо, завожу машину, вона не заводиться. Що може бути? От перші причини, що автівка не заводиться. Точно, бензин. А я от відчуваю, що я проголодалася. І моя машинка, напевно, теж. От тепер мені значно краще. Треба і машину заправити. Але я вам скажу, що ціни на бензин дивують. Оце тістечко і кава майже як літр бензину. До речі, перевозити бензин потрібно тільки в залізній каністрі, щоб не виникло електростатичної напруги, як це часто буває з пластиком. А то спалахне іскра і буде бум! Страшно? Розслабтесь, я пожартувала. Але в кожному жарті є доля правди, запам'ятайте. Хто не пив бензину, той не справжній водій. Але це говорять про примітивний перелив бензину шлангом з каністри бензобак. А ми, блондинки, люди цивілізовані і користуємося лічкою. Будьте обережними, щоб не замаститися, для цього ми й одягнули рукавички. Шкода, що не рожеві, але нічого. Чудово, завелася. Тепер за мою винахідливість я заслуговую на подаруночок. Тим паче мені не завадять нові джинси.
доведеться трішечки витрататись, але воно того варте. На сьогодні все. Зустрінемося наступного разу і я вам розкажу багато цікавого про нас, блондинок, та автомобілі.